таку групу, вони називають компанію підтримки реформ. Тобто, знову ж таки, мова йде про реформування Міністерства екології і тих галузів, і в тому числі і серед тих галузів, там клімат і так далі, так далі. І серед тих галузів є галузь управління відходами. Тобто вся ціла механіка, ціла має бути управління відходами зверху донизу, от має піддатися реформі, щоб воно проходило ефективно. І для цього сьогодні закликають, щоб Міністерство екології рік цілий буде тримати на ставці, причому не за свої кошти, а за кошти Європейського Союзу і цілої низки держав.